На території виноробні облаштували кілька тематичних зон. Все стилізовано під стародавню Грецію. Дегустацію та презентацію вин урізноманітнили культурною програмою. Артисти Миколаївського художнього академічного російського драматичного театру виступили першими. Та здравствуй, кричу! Подобні виноград? Врачу, он исцелил любовь мою. Та будем делить! Власник виноробні Павло Магаляс розповів про мету заходу, на який приїхали понад 150 людей. Тут таке свято організоване вперше. Рішили в цьому році зробити праздник молодого вина на грецькі теми, лінеї будуть називатися. Хочемо, щоб цей праздник був єжегодним. Збираємося проводити його завжди. Приїхали винороби, крім нас, теж крафтові винороби з Одеси, з Херсона. Вони теж виставляють свою продукцію. Ну і потихеньку людей привчаємо до гарного вина, до гарних історичних традицій. На імпровізованій сцені для гостей грали музиканти. Читали вірші поети під гітарний акомпанемент та без нього. Губна гармонь і нескінченний, п'янкий, незграбний лиманський блюз. Не вкладуть дзьобами краплі прохолодні до спраглих вуст. Біля двох ємностей, одна з яких антична, зібрались люди. По два учасники ногами чавлять виноград на швидкість. Переможців визначать по зібраному соку, який стікає через отвори в ємність на землі. Чим більше ви надаєте природі вуду. Це традиція така, давити виноград, давити вино. І в мене було таке, знаєте, бажання, не бажання, мрія. Мрія, яка ось здійснилася. На зворотньому боці виноробні триває підготовка до перформансу, який підготував художник Володимир Бахтов. 7 дзеркал, 7 білих квадратів з фільтрів для вина та стільки ж чорних. Митець пояснює задум. Це буде практично коротка театральна дія, як я казав, на тему смерті і відродження Діоніса. Все, посил дуже короткий. Але через цей перформанс я пропоную глядачеві заглянути в те розбите чи розрізане на 7 частин дзеркало і побачити в цьому дзеркалі себе як Бога. Наочно це виглядає так. Похож. Вот он я. Творчу частину закрили фаєр-шоу. Олександр Гордієнко, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаївщина.